Від 9 вересня в Україні офіційно стартував виборчий процес перших виборів депутатів сільських, селищних і міських рад, а також відповідних очільників об'єднаних територіальних громад. Про це йдеться на сайті Центральної виборчої комісії. У межах Сумської області вибори мають відбутися у 9 громадах. У Буринській міській, Дубов'язівській селищній, Коровинській сільській, Комишанській та Чернеччинській сільських ОТГ, Новослобідській сільській, Степанівській селищній громаді, Тростянецькій міській і Верхньосировецькій сільській громаді. До 16 жовтня мають створити територіальні виборчі комісії та затвердити їхній склад. Із 25 вересня починається процес висування кандидатів. Терміни нічим не відрізняються від звичайних місцевих виборів. ОТГ не будуть нічим відрізнятися від минулих виборів, чергових місцевих виборів 2015 року. Те, що ми бачили на чергових виборах, те ми побачимо і зараз. Які політичні сили отримують контроль над виборчими комісіями, це буде видно. Сила, яка матиме контроль над виборчою комісією, може організувати фальсифікацію, сила, яка не матиме контролю, може організувати підкуп. Усього в Україні вибори мають відбутися у 201 ОТГ. На їх організацію та проведення з державного бюджету виділили понад 55 мільйонів гривень. Ще на 241 тисячу державні реєстри виборців виготовлять списки виборців та іменні запрошення. Для Сумської області передбачено 2,5 мільйони гривень субвенції. Згідно розпису, вона буде надходити у вересні, жовтні і листопаді місяцях. Вересневий транш на сьогоднішній день вже поступив до Сумської області, але ця субвенція згідно рішення сесії буде в обласному бюджеті передбачена тільки 15 вересня. Після проведення сесії кошти будуть передані в районні бюджети, там, де будуть відбуватися вибори. Як показує практика, розрахунки розроблені міністерством по формульному підходу, і завжди цих коштів достатньо для проведення виборів. Самі вибори у новостворених об'єднаних територіальних громадах заплановані на 29 жовтня. Це будуть другі вибори в ОТГ цього року. Попередні 30 квітня відбулись у 4 об'єднаних громадах – у Кролевецькій міській, Краснопільській селищній, Бочечківській сільській і Вільшанській сільській громадах.